Як зазвичай починається ваш ранок? Так, як кожної людини. Це як? Ну, а як у вас починається? Отак і в мене. Вранці встаю, цілую Росіту, а потім все інше збираємося. Чим снідаєте? Дуже невибагливий. Вранці їм яйця, варені яйця, 6 яєць без жовтка і овочі. Цигарки палите? Ні, не курю вже більше 10 років, хоча курив багато-багато років. Остання людина на даний момент, якій ви відправили смс. СМС? Так. Тільки що з фотографом своїм говорив, він шукає фото із Версальської конференції. 100 років тому була Версальська конференція, де сильні світу цього визнали багато держав. Єдину державу позбавили визнання – це Україна. Дуже важливо не повторювати ті помилки. Одним словом, яким ви охарактеризуєте свій виступ на Париє? Я хотів донести свою позицію біль українців за те, що відбувається. Ви похрапуєте вночі? Да, думаю, що так. І не тільки я. Ваше хобі? Хобі, різні хобі. Рибалку люблю, на жаль. Як ви часу. ставитесь до нетрадиційної орієнтації? До чого? Нетрадиційної орієнтації? Ніяк не ставлюся, я не цікавлюсь цими питаннями. Найкращий спосіб розслабитись? Розслабитися – це із собаками, вдома, з дружиною, з дитиною, із собачками. Коли в тебе 10 собак, у тебе немає часу розслабитися. Порошенко чи Зеленський? Що? Обоє рябої. Добре, Зеленський чи Ляшко? О, звісно, Ляшко. Порошенко чи Ляшко? Що? Куди? Якщо Туди. на політичне кладбище, Вперед. то Порошенко. А якщо в президенти, то Ляшко. Як ви характеризуєте одним словом політичну ситуацію зараз в країні? Надзвичайно складна. Одним словом, важко характеризувати. Дуже небезпечна. Що побажаєте президенту України? Розуму. Можна навчитися чогось, але треба мати стержень, треба мати яйця, характер. У нього, на жаль, немає, він дуже вразливий. Історія з поверненням російської делегації в ПАРЄ це показує. А нашим глядачам що побажаєте? Творчих злетів і хорошого ефіру. Я вам дуже вдячна. Так, дякую Дякую. вам.